Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Російські слідчі почали допитувати українських військовополонених моряків. Щодо перших чотирьох, слідчі дії тривали два дні, розказав координатор групи адвокатів Микола Полозов. Йдеться про трьох поранених моряків з катера «Бердянськ» – Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороку. Та механіка з буксира Яни Капу Сергія Чулібу. Что касается допросов, то это стандартная процедура. Следствие может в течение своей работы несколько раз производить допросы. Сами военнопленные отказываются давать какие-либо показания следствию. Они говорят, что вот есть статья 17 конвенции, мы военнопленные, мы можем сообщить о себе только фамилия, имя, отчество, звание, год рождения и личный идентификационный номер. Ничего больше военнопленные сообщать не обязан. Українські військові катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік 25 листопада біля Керченської протоки. Судна йшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Їм закидають незаконний перетин кордону. Московський суд залишив моряків у СІЗО «Лефортово» до кінця квітня. Українці визнали себе військовополоненими і всі звинувачення відкидають. Серед захоплених українських моряків – 21-річний шепетівчанин Сергій Цибізов. Хлопець служить за контрактом у Військово-морських силах України. Він матрос захопленого російськими військовими катера «Нікополь». Пропозицію щодо скасування рішення про відставку Зураба Аласанії розглянуть на позачерговому засіданні наглядової ради. Відбудеться воно наступного тижня, коли саме, поки що невідомо, повідомила заступниця голови наглядової ради Світлана Остапа. Розірвати достроково контракт з головою правління Національної суспільної телерадіокомпанії наглядова рада вирішила у четвер. За це проголосували 9 із 12 присутніх на засіданні. Нині скасувати результати голосування вимагає член наглядової ради Євген Глібовицький. Чому – дивіться далі. Скасувати результати голосування щодо відсторонення Аласанії наглядовій раді запропонував один із її членів – Євген Глібовицький. Пояснює, чому. В даному випадку ми маємо рішення, яке має дуже багато питань. І по способу, яким чином воно приймалося, і по способу, яким чином воно потрапило в порядок денний, я запропонував скасувати результати голосування і переголосувати наступного тижня в інших умовах. За умов відкритості, за умов прозорості. Заступниця голови наглядової ради Світлана Остапа каже, позицію Глібовицької розглянуть на позачерговому засіданні. Буде засідання наступного тижня, позачергове, на якому точно будуть винесені питання, озвучене вчора, про оголошення конкурсу, а крім того буде озвучене питання, яке запропонував і Глібовицький, і Олександр Павліченко, про відміну цього рішення вчорашнього про відставку. Яке буде ухвалене рішення, я не можу сказати. Що пропонував член ради Олександр Павліченко, наші кореспонденти з'ясовують. Олександр Паничик і брав участь у голосуванні, підстав для скасування рішення не бачить. Я брав його участь, якби я вважав його нелегітимним або таким, що відбувається з порушенням процедури, я б, напевно, сказав там одразу. Ні, було 13 людей, 12 членів наглядової ради і Зураб. І ніхто з 13 не сказав, чекайте, що ви робите, з порушення процедури. Зураб Аласанія обіцяє позиватися до суду. Пояснює, чому. Ми підемо в суд, а далі подивимося. Я вже зараз можу сказати, не аби що подати в суд, а ми точно зараз знаємо, що порушена процедура. Вони надали мені за контрактом 5 днів на будь-яку претензію, я маю відповісти. Вони не заслухали річний звіт, вони не поставили питання і сказали, відповідай на це. От у нас є звинувачення, ти маєш відповісти. Не дали. Це вже по факту порушення. У четвер наглядова рада Суспільного більшістю голосів проголосувала за дострокове розірвання контракту з головою правління Суспільного мовлення Зурабом Аласанією. У порядку денному питання не було, порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Сам Козак на телефоні дзвінки не відповідає. Голова наглядової ради Тетяна Лебедєва сказала, що остаточна мотивація припинення контракту з Аласанією буде оприлюднена протягом 5 днів. Другий день триває 9-й відкритий кубок туристичного клубу «Штурм», присвячений пам'яті Юрія Юхимчука. Відбувається він у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 29. Участь у змаганнях беруть 130 спортсменів з 4 областей України – Хмельницької, Чернівецької, Тернопільської та Вінницької. Змагаються в одиночних розрядах та командних. Подробиці другого дня відкритого кубку – далі у сюжеті. Це учасники змагань з міста Славута. Сьогодні тут свої сили випробовують дві команди – 6 спортсменів молодшої вікової групи та 8 учасників старшої. На відкритому турнірі у Хмельницькому – вшосте, розповідає тренер команди Олександр Лукянчук.
В минулому році ми були срібними призерами даного кубку в старшій групі. А два роки назад підряд ми були чемпіонами в молодшій групі. Каріна Андрусик на змагання приїхала з Тернополя. Каже, займається туризмом 5 років та має перемоги у цьому виді спорту. Цього року я стала срібною чемпіонкою України з пішохідного туризму. Взагалі це було для мене дуже неочікувано, але я старалася, тренувалася, виділяла дуже багато часу. До сьогоднішніх змагань ми готувалися, як сказати, не дуже тлінно. Ми знайшли команду, згуртувалися і кожен день ходили на тренування останній тиждень і непогано виступили. Більше 2 років пішохідним туризмом займається учасник змагань з Вінницької області Антон Метельський. Каже, на таких змаганнях вперше. Переконаний, його команда має хороші шанси на перемогу. Командні шанси добрі, так як в нас є серед нашої команди 2 чемпіони України. І вся команда також сильна. Готувалися ми 4 рази на тиждень. Це вівторок, четвер, субота та неділя. І по годин 6 в день. Змагання з пішохідного туризму відбуваються на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 29. Тут, за словами директора навчального закладу Станіслава Стримецького, відкритий турнір відбувається вдев'яте. Каже, спортзал обладнали необхідним оснащенням. Цей зал планується зробити спеціалізованим якраз для занять спортивним туризмом. Ми вже отримали частину обладнання для монтування от на цій стіні. Спеціалізованої скалолазної стіни для таких більш предметних тренувань. Вікових груп на змаганнях 2 – молодша та старша. Сьогодні команди змагались на 2 дистанціях. Старша вікова категорія – це 2002-2006 рік, молодша – це 2005-2007. В старшій віковій групі буде представлено 2 дистанції – це битва команд і особистий залік, а також командна смуга перешкод, де учасники долають дистанцію у повному складі – 6 чоловік. Все виконується на швидкість, на правильність проходження, безпеку і техніку проходження. У нас є тут 9 команд, які змагаються. Середній вік учасників від 10 років приблизно до 14. Для того, щоб перемогти на даній дистанції, потрібно мати швидкість, потрібно мати хорошу фізичну підготовку та техніку. У нас є доволі важкі етапи, такі як скальний траверс. Дітей повинна бути дуже велика фізична підготовка, вони готуються до цих змагань дуже довго. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги сьогодні продовжується. 8 команд змагаються за турнірне становище від 5 до 12. Нагадаю, участь беруть команди Києва, Львова, Луцька, Дніпра, Харкова, Сум та Бердичева Житомирської області. Більше розповість Світлана Поробок. Директор клубного чемпіонату, який виконує обов'язки головного судді, каже, зустрічі тенісистів Суперліги вперше відбувається в Хмельницькій області в Красилові. Суперліга відбувається, у нас є чудовий зал в Чернігові, ну і є ще зал в Жовкві Львівської області. Ну, в Красилові Хмельницької області Суперліга проводиться в цьому чудовому залі перший раз. Сергій Лімонов каже, на цих змаганнях Хмельницька область не представлена, але до минулого року в найвищому дивізіоні України з настільного тенісу грав уроджений з Хмельниччини. Зараз є Архіпов Іван, такий майстер спорту України, який працює, я знаю, тут в ДЮСШ, тренує дітей. Він грав в прошлому сезоні в Суперлізі і показував дуже непогані результати. Киянин Дмитро Дробов, який займається тенісом з 5 років, в 15 уже грав в Суперлізі, а в 32 очолив тренерський склад збірної України, каже, до спорту вищих досягнень можуть потрапити не тільки спортсмени з мегаполісів, а й з малих міст. Тут розвивається дуже швидко. Тут розвивається дуже швидко настільний теніс. Завдяки цьому залу діти ходять. Дитячий спорт залежить від масовості, селекції, і серед масовості обов'язково може бути талановита дитина. Взяли молодого тренера, він хоче вчитися. Всі шанси в Красилова є засвітитись на всю Україну. Олександр Євтишенков, директор Красилівської ДЮСШ, на базі якої відбуваються змагання, каже, відділення настільного тенісу відвідують 90 дітей із 445 вихованців школи. Успіхи в нас дуже гарні. Можу похвастатися з чемпіонкою України, яку ми виховали 4 роки назад. З Красилова Нарісніковська Олена, неоднократна чемпіонка України. 8 команд учасниць клубного чемпіонату України змагаються за турнірне становище Національної суперліги від 5 до 12 місця. Команда, яка займе 5 місце, може грати в європейському
міжнародному турнірі на Кубок ЄТТУ. Кому вдасться перемогти в цій боротьбі, головний суддя каже, не береться прогнозувати, бо команди рівні. Сергій Лімонов каже, паралельно з цими змаганнями відбувається зустрічі чотирьох команд, які претендують на призові місця Суперліги. Команда «Фортуна» місто Київ, команда з міста Сум, команда «ТТ-Тім» Полтава і команда «Пасавто» місто Чернігов. Оці чотири команди грали в міжнародних кубках і команда «Фортуна» з міста Києва недавно грала матч з командою з Франції за вихід в полуфінал. На жаль, програла вдома, але це дуже високий результат, який показала команда з України. Чемпіонат триватиме і завтра. В неділю до опівдня змагання планують завершити. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете дізнатись на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!